Знову кадрові зміни в Черкаській ОДА. В її очільника Сергія Тулуба стало одним заступником менше. Розпорядження про звільнення з посади Олексія Головка з'явилося на сайті установи. Там зазначено, що його переведуть на роботу до Національної академії аграрних наук України. Щоправда, не вказано, на яку посаду. Не знає її, як з'ясувало видання «Прочерк», і сам пан Головко. Заступником черкаського керманича він пропрацював рівно 9 місяців.